Ну і про майбутнє цієї антикорупційної ініціативи давайте запитаємо у наших гостей. Олена Сотник, народний депутат від «Самопомочі», та Богдан Бондаренко, експерт з конституційного права, приймають участь у нашій програмі. Вітаю вас. Доброго вечора. Пані Олено, от як ви вважаєте, що буде з відповідальністю за незаконне збагачення? Чи поверне Верховна Рада відповідну статтю у Кримінальний кодекс? І який це буде законопроект? Можливо, від Зеленського? Неможливо від Зеленського. Неможливо. Можу сказати одразу з кулуарів всередині. Це тому, що законопроект поганий, чи тому, що тримаємо дулю у кармані і далі? Ні, я поясню, чому. Тому що, насправді, законопроект, який він пропонує зміни до Кримінального кодексу, вони прийнятні, абсолютно. Угу. Але в частині цивільної конфіскації це доля цього законопроекту буде така сама, як попередньої статті про незаконне збагачення, просто буде визнана неконституційним. Тому що, по великому рахунку, конфіскація – це один з способів санкцій в Кримінальному кодексі. А коли ти це вводиш в цивільний процес без вироку, то таким чином ти просто на себе, по-перше, накликаєш Європейський суд по правам людини. Дуже сумнівно, що такі рішення будуть витримувати його. А друге, я думаю, що Конституційний суд теж скаже своє слово. Якщо ж говорити, що буде прийнято в парламенті, я просто працювала якраз в цій робочій групі, де були і Європейські Союзи, і американці, і всі органи були залучені. Пам'ятаєте, оцей стопку 12-14 законопроєктів, і в результаті ми напрацювали один. Він був включений в порядок денний зараз народними депутатами. Я боюся, що вони не читали. Тому що включили... Це не дивина для нашого парламенту. Поясню, чому. Розкажіть, як людина, що читала. Так, навіть трошки долучалася, як то кажуть, в роботі. Там стаття набагато, скажімо так, жорсткіша, ніж була до цього. Тому що, фактично, якщо раніше мова йшла про безпосереднє незаконне збагачення самої посадової особи або наближених до нього близького кола осіб, тобто родини, то тепер ми включаємо третіх осіб, які могли водіїв, бути знайомих, няньок, сиділок. Абсолютно, абсолютно точно. Причому розшифровуємо, що таке активи, як вони могли бути долучені, які схеми могли бути і так далі. А ви вірите, що в самому парламенті знайдеться аж 226 отаких от сміливців, які захочуть зробити харакірі всьому своєму ближньому оточенню? Я розумію, що такі складні законопроекти, вони проводяться тільки, коли є якась, знаєте, політичний тиск. Як правило, це завжди в кінці каденції. Згадайте люстрацію. Хто б коли-небудь повірив, що люстрація буде прийнята? Ні. Але в кінці каденції вона була прийнята. Тому я думаю, що якраз перед виборами це можливо. Ну, в принципі, так, щоб позагравати з виборцями. Пане Богдане, тут до вас питання як до конституціоналіста. Що потрібно зробити, щоб оцей, можливо, він буде ухвалений, цей законопроект, не був знову скасований Конституційним судом, як було минулого разу? Яких помилок не потрібно допустити? Я вам однозначно не скажу, тому що позиція КСУ була сформована дуже-дуже широко. І тому навіть по деяким питанням законопроект, який розробила робоча група, він все одно підпадає під можливість його скасування по КСУ. І друге питання по Зеленському, там все-таки є ретроспективна дія кримінального закону, яка обтяжує, в принципі, створює санкції для тих осіб, які підпадають під дію цього закону, там є питання. Я скажу, що, на мою думку, основна проблема полягає не в тому. Основна проблема полягає в тому, що народні депутати, в принципі, не визначили до кінця, що саме, які діяння вони криміналізують. Тому що незаконне збагачення, то є, власне, як усюди йде, то не є зовсім набуттям якихось активів, власність. Тобто, ми заганяємо себе в якісь, в різних цих законопроєктах, які були в основному, фігурує термін набуття або отримання, і далі вже поїхали по тексту. Так, питання в тому, що не треба доводити момент набуття того якогось майна, який підпадає під категорію незаконного збагачення. Криміналізовуватися має стан. Стан, який полягає в тому, що особа живе не по доходам. І фактично ідея полягає в існуванні двох статей. Недостовірне декларування і незаконне збагачення. Якщо ти задекларував доходи більше, ніж ти міг отримати державну службу, правомірно, безумовно, так, ми презюмуємо це, то, власне, це ти підпадаєш під недостовірне декларування. Якщо у тебе задекларовано все достовірно, але якимось чином трапляється так, що у тебе чеки, купівлі, всього іншого іде неправильно, то ти підпадаєш під незаконне збагачення. Тобто, просто треба посадити на виделку. Головний висновок, що не треба городити город, що можна все це зробити просто, була б політична воля. Я скажу, що насправді незаконне збагачення не також і просто прописати. Це дійсно є велика проблема. З огляду на те, коли зустрічаються міжнародні організації, народні депутати, науковці. Генеральна прокуратура. Я не
працював в цій групі, але знаю, як вона працювала, тому можу сказати, що це дійсно непросто. Питання перспектив цього парламенту і можливості ухвалення все-таки дуже відкриті. Тому що, незважаючи на те, що каденція закінчується, ну, цей парламент себе зараз зав'язав на виборчий кодекс. Якщо вибори 21 липня, то, власне, не факт, що встигають, тому що там дуже... До речі, про виборів, тут у мене до вас теж питання, як до експерта з конституційного права. Зараз всі очікують рішення наступного тижня від Конституційного суду щодо указу президента про розпуск Верховної Ради. Як ви вважаєте, яким воно буде? Ну, я не буду Я говорю про букву закону. Зрозуміло, що, скоріше за все, воно буде політичним, і зараз є дуже багато груп впливу. Як ви вважаєте? Я кажу, що тут якраз тому ти проблема, що букви закону немає, тут виключно Конституція і тлумачення різних людей. Тому важко сказати. З огляду на ситуацію в Конституційному суді, вона, в принципі, міняється раз в два дні. Позиції конкретної немає. Яким воно буде, невідомо. Тобто ті, хто говорять, що зараз 50 на 50, це дуже смішно, тому що з 17 суддів 50 на 50 – це 9 на 8, а треба то 10 голосів. Ну, Тарас Загородній щойно сказав у цій студії так акуратніше – 60 на 40. Ну, власне, тут все це певною мірою лише або здогади, або певний інсайд, який може змінюватися дня на день. Відповісти на це питання важко. Але що ми маємо розуміти? Що навіть варіантів, якщо визнають конституційним або неконституційним, дуже багато. Тому що питання залишається по процесу, питання залишається, коли вони визнають. Ну, моя думка, що це є неконституційним. У нас, на жаль, часу немає для пояснення того, але після 17 травня, після виходу Народного фронту з коаліції, цей процес розпочався 30 днів. Треба зафіксовувати юридичний факт. Є обґрунтування, але це трошки довше. Зрозуміло. Пані Олено, якщо коротко, вам, як здається, вибори нас чекають влітку чи восени? І чи правда, що зараз шалений просто тиск чиниться на суддів Конституційного суду, як від тих, хто бажає цих перевиборів, і від тих, хто хоче їх провести восени? Слухайте, Конституційний суд, в принципі, був створений як все ж таки більш заполітизований орган, і на нього завжди був тиск з різних боків, з різних політичних сил. Я теж про таке чула, звичайно, свідком не була. Я поставила десь 60 на 40, але на користь того, що вибори будуть влітку. Будуть. Поясню, чому. Я думаю, що Конституційний суд просто не візьме на себе повноту відповідальності за фактично відміну цих виборів. Скоріше за все, навіть якщо вони визнають неконституційним, в порядку виконання рішення вони пропишуть щось таке нейтральне, щоб виборчий процес або лежав на відповідальності там Центральної виборчої комісії, або президент би мав би визначатися. А президент, очевидно, не відійде від свого рішення. Останнє, можливо, наївне питання. Що буде з країною, якщо вибори будуть все ж таки восени? Як відбувається співпраця між гілками влади, ми зараз бачимо. Ніяк вона не відбувається. Це так? Правда. У нас, просто повна блокада якихось там рішень і ініціатив президента. Що ми восени можемо? Це не завжди погано. Це не завжди погано, але вибачте, у нас попереду бюджетний процес, наприклад, так? Встигає. Ну, Кабмін у нас є, чи захоче затверджувати його. Тобто катаклізмів великих не передбачається, як ви вважаєте? Ну, слухайте, я насправді думаю, що є два моменти, які мене турбують. По-перше, опалюваний сезон, і друге, перемовини з Міжнародним валютним фондом. Оці дві речі для мене є визначальними. А так, як вони сказали про те, що ми будемо розмовляти вже з новим урядом, то вибачте, якщо новий уряд у нас в лютому місяці, а всі виплати, до речі, по зовнішнім боргам у нас якраз десь в цей же період. На осінь, пік на осінь. От тут у нас може бути економічний колапс. Тому не завжди це погано, але мені здається, не в даній ситуації для України. Зрозуміло. Ну що, з прогнози почуті, подивимось, чи справдяться деякі з них уже наступного тижня. Я дякую вам за участь у нашій програмі. Олена Сотник та Богдан Бондаренко відповідали на мої питання.